Київська митниця врятувала від незаконного вивезення з України 469 артефактів. Серед них монети часів Римської імперії, холодна зброя та військове спорядження від епохи бронзи до 19 століття. Серед предметів, які опрацьовували і надали висновки співробітники нашого музею науковців, можна виділити, зокрема, кельт, про який я вже говорив. Це 13-12 століття до нашої ери, бронзовий сплав. Вони досить рідкісні, специфічно використовувалися. Це могла бути і побутова сатира, і використовуватися як зброя. Срібні монети часів Римської імперії, які походять з Римської імперії, які карбувалися римськими імператорами. На кожній монеті, як правило, є ім'я цього імператора. І завдяки імені і символіці, яка зображена на аверсі і реверсі цих монет, ми можемо сказати, якого часу ця монета, відповідно до правління імператора. З початком війни пересилати артефакти поштою, зокрема міжнародними експрес-відправленнями, зловмисники стали частіше. У 2021 році таких відправлень київські митники зафіксували 34, а менше, ніж за минулі півроку – 330. Нам складно 29 протоколів, 7 матеріалів, передано до правоохоронних органів. За 4 випадками, там, де мене змогли якраз встановити виробникам, товар вже зміщений на склад. Для фахівців музейної справи артефакти з чорного ринку не є вдалим надбанням. Це речі, які на 90% втратили свою історичну цінність. Предмети, які ми отримуємо від митниці, вони врятовані від вивезення з України. Але вони повністю, майже повністю втрачені для науки, оскільки в них немає провенансу, немає походження, немає історії знахідки. Ми не знаємо місця їхнього знахідки, ми не знаємо контексту їхнього знахідки, ми не знаємо, в якому шарі вона знаходилась, що було поряд, що оточувало і так далі. Що буде з подальшою долею вилучених артефактів, визначить спеціальна комісія при Міністерстві культури. Це станеться після рішення суду про їхню конфіскацію на користь держави.